іноді плакати хочеться. Ні, тут країна, а тут крадуть речі, тут продають речі, тут кожен шукає вигоди. Якби ця корупція всюди, так зараз ось президент Зарегово позвільняв там, да, чи слушно, чи ні, там і добрих, і недобрих. Там, я до того веду, що воно знеохочує дуже сильно. Потім дуже. Я до того, що вони йдуть туди невмотивовані. Держава повинна більше для цього робити, щоб мотивувати тих людей, так?